Наступного тижня Верховна Рада може остаточно проголосувати за законопроект, який заборонить діяльність Російської православної церкви в Україні. Ініціативу парламенту підтримала Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. У заяві, оприлюдненій священниками, йдеться, що Московська РПЦ є співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності та освячує зброю масового ураження і відкрито заявляє про необхідність знищення української державності, культури та й самих українців. І питання щодо функціонування Російської православної церкви на території України далі буду обговорювати з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір усім! Отже, Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував Верховній Раді ухвалити в другому читанні законопроект 8371. Він забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, афілійованих з РПЦ, тобто керованих і контрольованих нею. Я правильно розумію тлумачення афілійованості в даному випадку? Абсолютно точно. Тобто це прямий зв'язок, і не просто зв'язок горизонтальний, скажімо так, а в форматі управління. Тобто це мова йде про таку пуповину, яка йде з Москви до деяких релігійних організацій, які працюють в Україні. І дійсно, абсолютно всі інші конфесії, тут не йде мова лише про християнські церкви, тобто в ПЦУ, чи там греко-католиків, чи католиків, бо під отримали це рішення, про яке говорив президент з Українською Радою Церков, абсолютно всі конфесії. І християнські, і іудеї, і мусульмани. Відповідно, це така спільна позиція духовних лідерів. Якщо говорити про парламент, то дійсно наступного тижня, в перший же пленарний день, ми маємо розпочати роботу саме із цього законопроекту, який фактично має завершити довгий процес, бо президент ініціював цей законопроект, коли було рішення РНБО і потім указ президента, паралельно із санкціями на деяких представників цього московського патріархату, які мають російські паспорта, які керуються безпосередньо із Росії, а можливо із ФСБ. І також, коли пам'ятаєте, ми повернули українську державу і українську мову до Києво-Печерської лаври. І фактично держава взяла знову під управління цей національний заповідник, який безумовно, так, ця національна святиня належить абсолютно всім українцям, а не одній конкретній церкві, яка ще й керується з Росії. Пані Євгенія, але як у суді довести, що Українська Православна Церква Московського Патріархату чи конкретна інша парафія, ви казали, це не тільки до православних стосується, мають керівництво саме у Москві? Для цього здійснюється певна релігієзнавча експертиза. До речі, її вже якраз на завдання президента Державна служба з питання політики і свободи совісті рік тому зробила. І вони підтвердили, релігієзнавці, абсолютно незалежні, що зв'язок УПЦМП не розірвали з Російською Православною Церквою. Відповідно, ДЕС, це ця служба з питання етнополітики і свободи совісті, буде робити нові експертизи по окремим, скажімо так, чи парафіям, чи митрополіям, бо це все різні судові процеси можуть бути. Знову ж таки, одна із тих правил, яку ми внесли в п'ятницю, це такий, як можливість 9 місяців цій церкві розірвати самостійно зв'язки і не чекати судових позовів. Тобто до суду ДЕС зможе піти тільки після 9 місяців, як буде опублікований законопроект. Можете навести приклади, от в чому виявляються ці зв'язки? Такий спойлер зробити. Дивіться, це ж канонічне спілкування. От, наприклад, Онуфрій досі входить до синоду Російської Православної Церкви. Я розумію, що це доволі консервативне середовище, і вони так завжди звикли робити так, що от їхній патріарх – це патріарх Кирил. Але це екстраординарні обставини. І ми говоримо, до речі, в законі ми цитуємо
цитуємо резолюцію ПАРЄ, що Російська православна церква – це не релігія, це не релігійна організація. Це фактично частина режиму кремлівського, яка допомагає якраз нести оцей руський мір і схвалює геноцид українців. Саме тому ми вдаємося до такого рішення. І зверніть увагу, наші ж інші організації, чи то бізнес, чи то будь-що, чи медіа, наприклад, вони ж не можуть мати керуватися із країни-агресора, чи мати якісь так зв'язки з країною-агресором. Тому це абсолютно має бути рівна ситуація, в тому числі для релігійних організацій. А якраз от ці незалежні експерти, вони і будуть перевіряти, дивитися статути. Це така доволі специфічна тема, але для цього і є експерти, а не, наприклад, не уряд це буде вирішувати. А наскільки, от за експертів теж, просто чому я так розпитую, ви розумієте, наскільки це чутлива тема. І тут наскільки буде важливо, щоб юридично все було ідеально. По-перше, чи не лишилося в законопроєкті, який стане законом, шпаринок, щоб було подвійне тлумачення? І щодо експертів, їхня об'єктивність, чим вона гарантується? Хто ці експерти? Цей пул експертів буде формувати, власне, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті. І я впевнена, що цей процес буде прозорий і суспільство отримує всю необхідну комунікацію. До речі, коли проводилась попередня релігієзнавча експертиза, то навіть до цього складу цієї комісії, так, яка власне видала експертизу, входив один представник Московського патріархату для того, щоб вони також мали там голос. Зрозуміло, що рішення буде прийматися там більшістю голосів, тому вони не змогли там заблокувати щось і не зможуть заблокувати, але це буде вже вирішувати ДЕС. Можливо, вони і будуть додавати представників саме по чи конкретної єпархії, чи загалом представників там митрополії, наприклад. Які, прогнозуєте, можуть бути дебати в залі, коли будуть голосувати? До яких пунктів більше питань може бути? Ми зробили дуже велику підготовчу роботу саме в комітеті. Ми кілька разів поверталися до рішення і вносили додаткові правки саме для того, щоб ми змогли проголосувати без якихось таких дуже чи спам-правок, чи жарких дебатів. Ми бачимо, що є дуже чітка позиція президента України, який акцентує на необхідності духовної незалежності, тому ми бачимо тут єдність різних гілок влади. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада не буде заблокована адвокатами Московського патріархату і вони не будуть ставити ці спам-правки на підтвердження, бо зрозуміло, що голоса на схвалення закону є, а на те, щоб його послабити чи взагалі відмовитися від ключових моментів, звичайно, що ні, цього не буде. Пані Євгенія, я вам дякую, що знайшли час і з нами поспілкувалися. Дякую вам. Це була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради.